За три тижні 17-річну поштову вантажівку з Німеччини, каже керівник громадської організації «Валіза добра» Геннадій Годний, переобладнали під мобільний ремонтний комплекс для ЗСУ. Обладнано гідравлічним підйомником, який може підносити 1,5 тонни вантажу. Вирішили залишити його, якщо будуть великогабаритні якісь чи колеса, чи двигун, чи ще щось, що можна було подати, власне, у сам кунг автомобіля. Для початку, говорить волонтер, відремонтували саме авто. Вантажне відділення переобладнали під майстерню. Автомобіль обладнаний поличками потужними, що можна і відпочивати, і користатися як для таких потреб. Плазморіз, зварювальний апарат, маємо шафки для зберігання інструменту, потужний компресор, який можна накачувати великі, великогабаритні розміри коліс, потужний генератор, який забезпечить весь функціонал цього автомобіля. Мобільний комплекс може живитися електроенергією і від мережі. Абсолютно все живлення всіх електроінструментів, які знаходяться в цьому автомобілі. Підібрано різні типу розміри коліс. Одразу на перший раз, якщо десь щось трапляється, ми можемо підібрати сверлильний станок, точило, шуруповерти, елементарні просто стрічки гумові для того, щоб запаювати колеса. Все і паяльники, газові балони, потужний прес, набори ключів. За словами волонтера благодійного фонду «Авангард» Валерія Куліковського, в автомайстерні можуть ремонтувати і електрообладнання автівок. Одна із основних робіт і головних – це шиномонтаж. Шиномонтажний станок, осколки різні на передовій, ви знаєте, машини витягують. З передка мобільно зробити – це, крайня необхідність. Тобто всі ремонтні роботи, які стосуються надання швидкої допомоги по ходовій частині автомобіля, ми забезпечуємо от і до. Ну і роботи по електрообладнанню автомобіля – це теж немаловажне. В майстерні на колесах на основі вантажної автівки тривають останні підготовчі роботи. Вже завтра автомайстерню передадуть на ЗСУ. Будь-хто може доєднатися до цього проєкту, кажуть волонтери. Існує нагальна проблема в комплектуванні даних автомобілів, і це має бути не обов'язково, можуть бути кошти, тому що зрозуміло, зараз ситуація в людей скрутна, але можливо, хтось може допомогти, має можливість допомогти комплектуючими, тобто там генераторами, ключами, обладнанням. Усі затрачені кошти на проєкт автомайстерні, як і інші, виключно волонтерські, каже директор благодійного фонду Сергій Вавренчук. Машина, яка стоїть, це проєкт наш спільний з благодійного фонду «Авангарда», спільний з «Валізою добра». Цю машину вкладено дуже великий і труд, і гроші. У нас точно ще зараз цифри немає, ще проєкт не закінчений, але це близько 1 мільйон гривень. За словами Сергія Вавренчука, подібний мобільний комплекс на базі автомобіля ГАЗ-66 передали до війська навесні. Беруться, каже, за переобладнання ще однієї автомайстерні на базі фургону. За майже 1,5 року діяльності фонду, говорить директор, на ЗСУ передали 160 різних автівок. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.